будиночку з вікна випало двоє діток. Що кажуть батьки та в якому стані малюки? Чи відправлять шкільного кочегара в тюрму за ухилення від мобілізації? За хабарництво судять екс-виконувача обов'язків директора Волині облавтодор. Незаконна наливайка сурогату на ринку. Бізнес пенсіонерки накрили муніципали. В Рожищі прощалися з гідним сином України, мужнім воїном Ігорем Боцьком. Ігор Боцько пішов на захист України від російських загарбників ще в 2016-му, ставши контрактником Збройних сил України. Що довелося побачити і пережити йому за цей час, можна лише здогадуватись. Бо разом з побратимами з 14-ї окремої механізованої бригади пройшов не одну гарячу точку. По закінченню контракту в 2020-му повернувся додому у мирне життя. Та недовгим воно було. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших Ігор Боцько знову був у строю, стримував ворога на Харківщині. В одному із запеклих протистоянь Ігор Боцько зазнав важкого поранення, довго лікувався у шпиталях, хоч відновити підірване здоров'я було неможливо. Життя героя обірвалось під час відпустки у рідному місті. Біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида. Відспівали померлого захисника України Ігоря Боцька у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. З усіма військовими почестями поховали героя на Алеї Слави місцевого кладовища. На Волині знову надійшла трагічна звістка з фронту. Зупинилося серце героя Олега Мартинова. 50-річний володимирчанин Олег Мартинов був мобілізований на службу у Збройні сили України в березні цього року. Обіймав посаду стрільця-санітара. Про час і місце похорону буде повідомлено згодом. 20 липня обірвалося життя 46-річного захисника з села Вербаєв Боратинської громади Миколи Дорощука. Прощання з героєм відбудеться у середу 24 липня у Петропавлівському храмі села Коршовець. Волинь втратила ще одного свого захисника. Назавжди на малу батьківщину повернувся загиблий герой Микола Сищик. В останню земну дорогу зібралися провести військовослужбовця родина, близькі, побратими та просто небайдужі громадяни. Дуже добра людина. Ми разом служили з ним тут в частині, в тилу. Ремонтували транспорт. Добрий, зивчивий. Добра людина. Просто ні в чому не відкаже завжди. Пригадують героя як відкриту душею та щиру людину. Усі, хто знали загиблого захисника, й досі не можуть повірити, що його життя забрала клята війна. Дуже хороше, це був кум Шваро. Яким був за життя? Хороший, дуже добра людина був. Дуже шкода, дуже. Співчуваємо дуже всім. Лучанин Микола Сищик був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника. Молодший сержант прийняв свій останній бій 18 липня 2024 року на Донеччині, поблизу населеного пункту Побєда. Прощалися з героєм в кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Мав насолоджуватися тим життям, яке дарував Господь. Той, який мав виховувати своїх дітей, пригортати свою дружину, доглядати своїх батьків, творити історію своєї держави, свого міста, своєї родини, сім'ї. Той, який мав тішитися тим життям, а брат в лапках його обірвав. Навколішки та зі сльозами на очах загиблого захисника України проведжала уся театральна площа. На жаль, сьогодні ми провели в останню дорогу ще одного нашого героя, ще одного захисника, військового, який віддав своє життя на цій страшній війні, віддав за те, щоб Україна продовжувала жити, за те, щоб в нашій громаді, в багатьох інших громадах продовжилось відносно мирне життя. І, на жаль, в такі дні, коли ми проважаємо наших героїв,
це ще одне нагадування, такі дні, що кожен день відносно мирного життя тут, в нас, в Луцьку, в інших містах, він має дуже високу ціну, і ця ціна – це життя наших героїв, вічна пам'ять, честь і шана нашому герою. Поховали військовослужбовця у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Без люблячого тата та чудового чоловіка залишилась дружина та двоє дітей. Герою назавжди залишилося 43. Вічна шана загиблому та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі. Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану в Україні з 12 серпня до 9 листопада цього року. За внесений президентом України Володимиром Зеленським до парламенту законопроєкт про затвердження указу президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні проголосувало 339 депутатів. Це вже 12-те голосування в парламенті України за продовження воєнного стану та мобілізації. Увечері 22 липня у Луцьку з вікна цього будинку випало двоє дітей – хлопчик та дівчинка. Сусіди говорять, діти нібито оперлись на москітну сітку, яка була на відчиненому вікні, і полетіли донизу. Ми з ким так не спілкувалися. Зрозуміло. Я бачив, що ми молоді служили. Ну, я його бачив, там не було пару разів. От. І що в неї двоє дітей, дві дівчини. А де вони живуть, на якому поверсі? Я так зрозумів, що вікно було відкрите, і вони продавили москітну сітку і впали. Люди розповідають, сім'я, де це сталося, нібито переселенці, знімають тут житло. Того вечора діти, схоже, на деякий час лишились без нагляду, бо матір на кілька хвилин вийшла до магазину поруч з домом. Не місцеві. А, вони знімають тут квартиру, так? Так мені сказали, а чи так, чи не так, тут багато людей знімають в цьому будинку, то я не можу нічого сказати. В якій годині це було? Як? В якій годині? Ну, це було десь, я знаю, година 9 вечора, може. Ну, кажуть, не дивився. Ясно, то ви але... тут чули, так, що мама десь відлучилась в магазин і в той момент? Я почув, як швидкі, дві швидкі прийшло, і це. І одна то моментально забрала, видно цього, що, скажуть, що голова там була травмована, і все. Ми намагалися поспілкуватися з батьками, але двері квартири замкнені, ніхто не відповідає. Викликали швидку допомогу дітям сусіди. Ви підняли дитину, викликали швидку. А це ви побачили, як це сталося, так? Ні, ми не бачили, ми почули. Діти бачили, тут гуляли діти. І вони вам сказали, так? Діти закричали, що випали з вікна. Двоє. Ми підбігли. Медики з швидкої допомоги кажуть, прибули на місце події біля 9-ї вечора. 20:47 надійшло звернення з приводу того, що випили діти з будинку. Безпосередньо було бригадами екстреної медичної допомоги оглянути двоє дітей. Це було 5 і 3 рочки. 5 рочків дитинка, відповідно, з підозрою на закриту черепно-мозову травму, струс головного мозку та тупою травмою живота, доставлено в дитячу обласну лікарню. Ще одна дитинка 3 рочків з підозрою також на закриту черепно-мозову травму, струс головного мозку і забійною раною безпосередньо лобної ділянки голови. Дітей госпіталізували до Волинської обласної дитячої лікарні, де їм надали медичну допомогу. Хлопчик був госпіталізований 3-річний в реанімаційне відділення з діагнозом кататравма, забій головного мозку, закрита травма черепно-мозкова і велика забійна рвана рана. Дівчинка одержала струс головного мозку. Відомо, що хлопчик перебував в реанімації, проте зараз брат і сестра у профільних відділеннях. Їх життю ніщо не загрожує. Тим часом медики зауважують, у випадках дитячих падінь з висоти найчастіше це буває саме так. Опираються на москітні сітки, помилково вважаючи їх надійним бар'єром. Хочу звернутися до всіх батьків, щоб були більш безпечніші, не лишали одних дітей, коли є в кімнатах відкриті вікна, і тим більше, коли є москітні сітки. Бо дитина бачить перед собою ніби перешкоду, як шкло. Але насправді москітна сітка ваги дітей не може втримати. І дітки падають разом з сіткою. Тим часом у поліції вирішують питання щодо правової кваліфікації події.
Наразі у поліції за цим фактом триває перевірка, вирішується правова кваліфікація події, також вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Юлія Остапович, Наля Прокопчук, для новин «На часі». На виїзді з Луцька перекинулась фура, навантажена металевою стружкою. Автопригода трапилась на так званому Дубнівському кільці. Перекинуте авто частково перекрило проїжджу частину. За попередньою інформацією, ніхто не травмувався. На місці події працюють правоохоронці. Деталі згодом. У Камінь-Каширському районі жінка розповіла правоохоронцям, де її колишній співмешканець зберігає набої до АК-74 та мисливської рушниці. До поліцейських звернулась жителька одного з сіл Любашівської громади та повідомила, що її колишній співмешканець за місцем проживання зберігає патрони. З дозволу власниці домогосподарства поліцейські оглянули приміщення та під піччю виявили поліетиленовий пакунок, в якому знаходилися предмети, зовні схожі на патрони. На місці події працювала слідчо-оперативна група, вилучені 11 набоїв та 2 патрони для мисливської рушниці. Вилучене поліцейські скерували на експертне дослідження. Слідчі розпочали досудове розслідування. Близько третьої ночі 23 липня надзвичайники отримали повідомлення про загорання будівлі поблизу міста Луцьк. Займання трапилось в селі Тарасове. Горіло господарське приміщення. Подію уже прокоментували в Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Волинській області. 23 липня о 2:54 до надзвичайників надійшло повідомлення про загорання господарської споруди в селі Тарасове Луцького району. На місце виклику прибули вогнеборці 2 та 25 державних пожежно-рятувальних частин міста Луцька, які о 3:34 в складі ланки газодимозахисної служби ліквідували пожежу, що охопило частину покрівлі, перекриття і речей домашнього вжитку. На гасіння споруди рятувальники подали один водяний ствол. Причина пожежі, як зазначають рятувальники, коротке замикання акумуляторної батареї шурупокрута. На щастя, у пожежі ніхто не постраждав. Незмолочений хліб зайнявся у селищі Сарнівка, що в Луцькому районі. Горіла пшениця та стерня. Як повідомляють рятувальники, за місцем виклику оперативно прибули пожежники селища Торчин та села Білосток, яким вдалося швидко локалізувати, а згодом повністю ліквідувати загорання. 22 липня о 13:29 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що горить стерня та пшениця у селі Сарнівка Луцького району. На місце виклику прибули вогнеборці 20-ї державного пожежно-рятувального поста села Торчин та місцева пожежна охорона з села Білосток, які двома водяними стволами ліквідували пожежу о 14:10. Потерпілих немає, причина пожежі встановлюється. На лаві підсудних шкільний кочегар, якого звинувачують в ухиленні від мобілізації і хочуть посадити за грати. Обвинувачений не погоджується з рішенням суду першої інстанції, а саме позбавлення волі строком на 1,5 роки. Чоловік переконаний, що вирок надто суворий, тому пішов шукати справедливості в апеляційний суд. Як ідеться у матеріалах справи, минулоріч в листопаді обвинувачений пан Василь, уродженець села Штунь, у присутності свідків відмовився отримувати повістку, а згодом не з'явився у пункт збору у визначений день. Підсудний працює кочегаром в Штунському ліцеї Вишнівської громади, одружений та раніше несудимий. В залі суду свою вину повністю визнавав, а також підтвердив той факт, що самовільно прийняв рішення не прийти до пункту збору для проходження військової служби. Зі слів обвинуваченого, він усвідомлював, що ухиляється від мобілізації, але хотів ще трохи підлікуватись. В ході суду пан Василь щиро розкаювався та висловлював готовність понести покарання. Вивчивши всі матеріали справи, суд вирішив відправити чоловіка за грати на 1,5 роки. Зокрема, звернувши увагу на наявність обтяжуючих обставин, а саме вчинення злочину в умовах воєнного стану. Підсудний, вважаючи вирок несправедливим, вирішив оскаржувати його в апеляції. В суді апеляційної інстанції захисник клопоче про закриття провадження. В адресу суду надійшло ряд клопотань. Климович просив зупинити провадження в справі за статтею 135. Я подала клопотання про
Звільнення Мандрика від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення передбачено статтею 336 на підставі статті 48 у зв'язку з поданням заяви Мандрика, який він підтримує заяву зазначене клопотання через те, що проходить військову службу. Враховуючи усі обставини, зокрема те, що чоловік наразі добровільно мобілізувався та пішов служити, суд прийняв рішення вирок першої інстанції скасувати та звільнити від кримінальної відповідальності обвинуваченого. Клопотання захисника Климовича в інтересах обвинуваченого Мандрика Василя Петровича задовольнити. Вирок Любомльського районного суду Волинської області від 19 березня 2024 року щодо Мандрика Василя Петровича скасувати. Звільнити Мандрика Василя Петровича від кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України на підставі статті 48 Кримінального кодексу України у зв'язку зі зміною обстановки. Кримінальне провадження щодо обвинуваченого Мандрика Василя Петровича закрите на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України у зв'язку з його звільненням від кримінальної відповідальності. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі. Ніколи такого не було і ось знову. В суді за хабарництво опинився чиновник. За версією слідства, екс-виконуючий обов'язки директора Волиньоблавтодор Микола Андрусюк погорів на десятках тисяч гривень. Колишнього посадовця затримали правоохоронці якраз під час отримання чергового траншу. Наразі Луцьким спільним судом розглядається обвинувальний акт відносно Андрусюка Миколи Олександровича. Це у нас свого начальника Волинського Федору. Обвинувачується про те, що без будь-яких укладення договорів заключив договір оренди гаражного приміщення в місті Горохів з фізичною особою підприємця. Заключив, як я вже сказав, без порушення встановленої законної процедури. І за це фактично отримав неправомірну вигоду. На даний час за документованими матеріалами НСД 30 тисяч гривнів. Як стверджує сторона обвинувачення, посадовець налагодив цілу схему незаконних поборів протягом 2023-2024 років. З матеріалів справи дізнаємось, що гроші пан Андрусюк брав за те, що надавав підприємцям в оренду приміщення за заниженими цінами. Як наполягає прокуратура, то було не чиновницьке меценатство, а звичайнісіньке – хабарництво. Адже в обмін на свою фінансову лояльність держслужбовець нібито щомісяця отримував від вдячних підприємців винагороду у вигляді підкупу. В ході затримання в січні 2024 року у Миколи Андрусюка вилучили 20 тисяч гривень. Під час обшуку у кабінеті чиновника також знайшли інші речі, зокрема договори оренди. Сам підозрюваний був відсторонений від займаної посади та вніс заставу – понад 90 тисяч гривень, щоб не потрапити під варту. Під арешт потрапило й особисте майно посадовця, зокрема земельні ділянки та виробниче приміщення. Спершу посадовець отримав підозру за хабарництво за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років та конфіскацію. Але згодом чиновника раптом почали підозрювати у менш тяжкому злочині. А саме за хабар за цією ж статтею, але уже за частиною 1, яка не передбачає конфіскації майна. Зі слів прокурора дізнаємось, обвинувачений частково визнає, що шахраював на державному підприємстві. Визнає і кається. Сьогодні у нас був допит обвинувачення, де він фактично визнає частково свою вину, але визнає за обвинувачення в іншій статті, а 190. Сьогодні засідання казав, що розкаюється. Що цікаво, навколо Волиньоблавтодор – це вже не перший скандал з керівництвом і хабарями. Посадовці, що сідають в директорське крісло, регулярно вляпуються в корупційні справи. Ніби у тому чиновницькому кабінеті щось пороблено. Так колишній директор Микола Янчук за хабарництво отримав 2 роки умовно. Ще один директор, пан Зіньків, був звільнений і теж за корупцію. З такою кількістю корупційних скандалів вже й не дивно, що державне підприємство банкрутує. Вікторія Кулюк, Дмитро Кудик для новин на часі. Продавчиня, прикриваючись продажем кави та чаю, приторговувала з-під прилавка рідиною з різким запахом алкоголю в одному з контейнерів ринку Лучиськ. Факт незаконного продажу алкоголю було виявлено під час відпрацювання ринків міста, де найчастіше фіксуються такі правопорушення. Ми, як муніципальна виставка, автоматично здійснюємо контроль щодо заборони продажу виробів алкоголем з рук. Ринок Лучиськ – це таке місце, де ми частенько виявляємо такі випадки, тому тримаємо його в себе на контролі.
До слова, в цьому році це вже такий четвертий випадок. Це так званий сурогат алкоголю. Коли ми такий сурогат закуповуємо, ми його обов'язково передаємо на експертизу. Після цього висновок експертизи долучаємо до матеріалів справи. У 100% випадків експертиза завжди показує, що це є спирт з різними домішками, іноді навіть домішками технічного спирту, як показувала експертиза. Тобто такі напої, вони є дуже шкідливі, небезпечні для здоров'я людей. До слова, продавчиня в грудні минулого року вже притягалась до адмінвідповідальності за порушення правил торгівлі алкогольними напоями. Було складено адмінпротокол на продавця, яка вже минулого року притягалася до адмінвідповідальності за дане правопорушення. Тоді Луцький міський районний суд на неї накладав штраф 13600 гривень. Відповідно, цього разу вже був складений протокол за частиною четвертою, і цього разу штраф мій загрозує вже набагато більше. Він 20%. Всього було зафіксовано 10 нас таких випадків. Ця статистика набагато зменшилася, тому що, наприклад, у 2018 році ми зафіксували в місті Луцьку аж 114 таких випадків, по яких були складені відповідні адмінпротоколи. На Ковальщині правоохоронці зупинили автомобіль «Рено Мастер» для перевірки документів. Керманичем виявився 22-річний житель села Текличне, який, ймовірно, був під мухою. Від пропозиції пройти обстеження на місці відмовився. Правоохоронці склали відносно молодого чоловіка адмінматеріали. Проте водій вирішив уникнути покарання та запропонував поліцейським хабар, поклавши гроші біля коробки передач службового авто. Патрульні такої пропозиції не оцінили та викликали на місце події слідчу оперативну групу. Тепер горе-водій за свій вчинок відповідатиме перед судом. Під час спілкування з водієм з'ясувалося, що він у стані алкогольного сп'яніння. За непритягнення його до адмінвідповідальності правопорушник надав поліцейським неправомірну вигоду – 2800 гривень на місце. Співробітники групи реагування викликали слідчо-оперативну групу. Цей факт належним чином задокументовано, гроші вилучили, і відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За професією – міліціонер, за покликанням – музикант. Це, якщо в кількох словах розповісти ось про цього мешканця села Скірча, що в Торчинській громаді. Миколі Яблунчуку 77. Замолоду працював дільничим інспектором. Тоді йому доручили 12 сіл Грохівщини, тож роботи вистачало. В основному адміністративні питання вирішувалися. Ну, не без того, що значить, злочини відбувалися. В основному які? Крадіжки. Крадіжки з магазинів. Дуже багато було обов'язків у дільничного. Розпочинати по лінії ДАІ, пожежної збіги, паспортний стіл. Це все відносилося. А сімейних скандалістів, от завжди і обліки, і профілактика, тут яка одним словом навіть не скажеш. Нині на пенсії, куди пішов у званні майора. І якщо правоохоронні органи в минулому, то музика була до, під час і після роботи в органах. Каже, музику любив змалку. Першою в його руки потрапила гармошка. В селі один, значить, мужчина мав гармошку, він там її продавав. Мати мені купила її. І я так ще з 5 класу художньої самодіяльності участвувавши в школі, значить. В селі в той період часу було багато гармоністів. Чогось тягнулися тоді люди до музики. Особливо, ну, яка ж там музика може бути в селі? Ну, гармошку можна було придбати. І ось я від них, нас 5 чи 6 було, мій дядько, який приїхав із Сибіру, вони були із, вивезені в той період часу, і він мав дуже гарну гармонь. Микола Яблунчук, можна сказати, музикант-самоучка, бо ж музичної освіти немає. Спостерігав, як перебирає пальцями музичний інструмент дядько і повторював собі. Відточив свої вміння так, що музику навчився відтворювати згодом на слух. Опанував ще й балалайку, баритон та баян. Грав в духовому оркестрі, а ще по весілях. Навіть, що зовсім неповнолітній був, то просили в матері, щоб мене відпустили. Корваї колись робили, ну і багато корваї не збиралося, таких старших вже жіночок. От. Ну і я грав, до півночі грав, а то й може й до ранку.
І вони відтанцьовували, коргові пікли. Проте, коли прийшов працювати в міліцію, гру на весілях довелося відкласти. Але художня самодіяльність в його житті лишилась. Тоді ж Микола Якович познайомився із автором гімну нашої області «Волинь моя» Степаном Кривеньким, у парі з яким виступали. Ми в дуеті співали з ним, і він в міліції в нас теж керував художньою самодіяльністю. Мені навіть приходилося в Києві виступати з Кривеньким в палаці Жовтневому перед генералами, знаєте, так сиділи вони на перших кріслах, а ми з Кривеньким пісню співали. Згадує, їх виконання було тоді таким проникливим, що по суворих генеральських щоках аж текли сльози. Тепер же частіше грає для односельців, а після початку повномасштабної війни бере в руки баян все рідше. Востаннє грав перед публікою на благодійному концерті, де збирали кошти на ЗСУ. Але обіцяє, що на перемогу зробить дуже гарний концерт. На наше прохання таки бере до рук старенький черговий баян, який знайшов вдома. Грає мелодію, яку хто-хто, а волиняни впізнають з півакорда. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Торчинської громади для новин на часі.